Всіх вітаю на своєму каналі. Хочу приготувати святкову страву, типу щось м'ясо по-французьки. У мене тут от такий гарненький шматочок свинини на кісточці. Приправа є до м'яса по-французьки. М'ясо я зараз поріжу на шматочки. Так, де у нас тут кісточки? Доволі не тоненькими такими шматочками. Прийшлося кісточки обрізати, тому що інакше ніяк. Порізала отакими шматочками, не тонкими і не товстими. Зараз їх трохи відіб'ю. І з другого боку також. Тепер кожен шматочок обсипаю цією приправкою. Ви можете використати спеції за своїм смаком. Прикрию кришкою і поставлю в холодне місце для маринування. Хоча б на півгодинки, годинку. Ну, у мене більше виходить, тому що я мариную за день. Так, друзі, дивіться, я пропустила той крок, не знімала на камеру. М'ясо, коли промаринувалося, його треба підсмажити на сковорідці. Ну, буквально так по хвилину-дві з кожного боку, не до шкварок. Але мені отакий спосіб подобається більше. М'ясо таке, як наче запечатується, от всі соки. Так що ви вже вибираєте на свій смак, можете не підсмажувати, а прямо зразу класти в форму. Можна під низ класти картоплю ще. Ну, я картоплю сьогодні не буду, бо в мене картопля у олів'є. Інша страва я... Далі, тут я порізала дрібно таку достатньо велику цибулинку кубиками. І потерла твердий сир. Майонез. Тепер, частину цього твердого сиру. Я напишу там під відео, скільки пропорцій я витратила продуктів. Змішуємо з цибулею. Десь отак вистачить, я думаю. І сюди майонез. Майонезу даємо стільки, щоб оцю всю масу скріпити. Це раз. І щоб м'ясо було соковитіше. Хто не визнає, можете сметаною так само зробити. Я люблю з майонезом. Ананасів. Тут у мене є ананаси шматочками. Ліпше би було, звичайно, якби кружальцями. Ну, як назло, тоді, коли треба кружальцями, вони шматочками. Коли треба шматочками, в магазині тільки кружальця. Тепер швидко розкладаємо зверху цю масу, тому що духовка вже гріється на 180 градусів. Це ж треба, я якраз вгадала по кількості, вистачило мені. Так, і в духовку. Так, і за 10-15 хвилин до готовності ми ще можемо посипати зверху
сиром для гарної, смачної, сирної, хрусткої шапочки. Прямо я вгадала з сиром і тут. От. Стільки натерла, скільки треба. Моє святкове м'ясо а-ля по-французьки готове. Стояло воно в духовці 25 хвилин. Так, друзі, давайте я вам продегустую своє м'ясо а-ля по-французьки. Виглядає супер. Рівненьке таке, із хрусткою сирною, скоринкою. Але всередині вона соковита, тому що тут багато цибулі. І от оцей мій шматочок із ананасами. Єдине, що мені не подобається, тут бажано, щоб ананас був кільцями. Побачите, от розпадається так. Воно не естетично виглядає. Так, як ви помітили, що я розрізала його просто без затрат всіляких. М'ясо соковите. Отаке ось. Завдяки цибулі і завдяки ананасовому соку. Ось, гляньте, який. Супер. Я спочатку взагалі без цибулі робила. Просто кільця ананаса і сир. Цей рецепт у мене ще з 2000-х років. Був такий журнал «Єдинственне». Нотка ананаса, кисленька, соковито. Ви відчуваєте, я думаю, скільки в мене в роті соку. Так от, в тому журналі я знайшла цей рецепт. І з тих пір користуюсь постійно. На святковий стіл просто знахідка. Так що, користуйтеся на здоров'я, підписуйтесь на мій канал, на канал, яким довіряєте. Обирайте тільки перевірені рецепти. У мене на каналі рецепти всі перевірені. Я завжди кажу правду, якщо щось не так. Можу сказати тільки одне. Бережіть себе. Все буде Україна. Ми ще з вами побачимось. Па.